Одним з найгостріших питань карантину стало закриття дошкільних навчальних закладів. Батьки, а найчастіше матері, змушені були залишатися з малятами вдома, навіть якщо їх підприємство працювало. Тому в Умані за першого дозволеного урядом послаблення карантину з 27 травня відновили прийом дітей до шкільні навчальні заклади. Згідно вимог нормативно-правових документів, Міністерство освіти і науки України, Міністерство охорони здоров'я та Головного державного санітарного лікаря України, колективи дошкільних установ реорганізували свою роботу. За кошти міського бюджету для садочків було закуплено миючі та дезінфікуючі засоби на суму майже 220 тисяч гривень. Підприємці в якості благодійної допомоги передали на всі заклади антисептики. 7 липня міський голова перевірив, як виконується регламент роботи ДНЗ номер 12 в умовах адаптивного карантину. Можна, так? Да? Давайте. Да. 36,6. Супер, супер. Персонал 12-го садочка чітко дотримується всіх заходів та вимог, наголошуючи на тому, що безпека дітей та персоналу – це надважливо. Дивіться, дітки також на дистанції. Ось у них буде конструювання із паперу. Питання на сьогодні на День Івана Купала, так, на свято? Карантин, але стараємося, як можемо веселитися. Майстер-клас, будемо виготовляти віночок. Віночок. Скільки років ви вже працюєте в саду? Взагалі я працюю лише 5 років. Тим не менше справляєтеся з карантином. Які виклики найсуворіші були? Найсуворіші – це створити всі умови для того, щоб дітки прийшли до садочку, забезпечити всім необхідним, що там міністерство від нас вимагає охорони здоров'я. І вихователям спочатку було важко, щоб дітки дотримувалися дистанції, тому що вони скучили один за одним, вони хочуть триматися за ручки, обіймати і вихователя, і своїх друзів. Але з часом до цього звикли, до всього звикаєш, і адаптувалися, і працюємо. Дітей перенавантаження немає? Не ведуть батьки багато дітей по кількості наповнення в групах? Ну, намагаємося працювати з батьками, щоб була якби оптимальна така кількість діток, що дозволяється. Звичайно, всі хочуть в садочок, але намагаємося домовлятися. Багато діток оздоровлюються, поїхали на море, до бабусь. Якби виходить, що кількість діток оптимальна в групах. Посилена увага з боку міського голови до роботи дошкільного навчального закладу номер 12 викликана й тим, що там недавно на прохання колективу було змінено керівника. Дякую, що ви нам допомогли розібратися з цим. Я хочу вам всім подякувати, по-перше, що ви такі активні, що ви звернулися до мене з цим питанням, що ви підняли це питання. І це дало змогу, бо я навіть, скажу чесно, я не міг уявити, що може бути такі порушення в садочку, в дитячому садочку. І те, що ви звернулися до мене, це вам велика подяка. І ми відреагували відповідно і зробили певні дії. Цими діями ви задоволені? Дуже. Дякую, що відгукнулися, почули. Дякую вам. Дякую, що завітали до нас. Приходьте ще, ну, може, після карантину, на свято. 12-й садок працює стабільно. Нормальна робоча атмосфера в колективі є запорукою того, що працівники забезпечують дітям якісні умови, фаховий догляд, освіту і виховання. Дітям у садочку добре. І це головне. Граються з вами вихователі, так? Ігри вас цікаві. А ви знаєте, яке сьогодні свято? Молодець, як тебе звати? Дініс. Молодець, Дініс. А хто туди вже їде? А мене звати Ваня. А ми допомогли Макарму за віру. Отлично, Макарму за віру. Дуже в тебе гарні стрічечки ти. Так. А мене що? А мені сьогодні повирвали зуб. Задніку зуб, а ну покажи, де вирвати зуб. Нижні. Ви в масках ходите, так? Так. Це дуже добре. Цікаво вам садочку? Так. Золота пора. До мене в особисте повідомлення 2 місяці тому звернулися працівники дитячого садочка номер 12. Вони повідомили про системні порушення, які відбуваються в їхньому садочку. Тому наше фінансове управління зробило відповідну перевірку. Дійсно, ці їхні побоювання підтвердились. Порушення були виявлені, було змінено керівника. І на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, ми провірили наш садочок. Ситуація мені подобається.
По-перше, дитячі посмішки, по-друге, атмосфера в колективі. Колектив задоволений, задоволені діти, задоволені їхні батьки. Основне – це те, що колектив запропонував мені на посаду керівника на затвердження. Я провів співбесіду, і тепер цей керівник працює, очолює даний заклад. Я думаю, все буде добре.